В зону АТО вирушив зведений загін правоохоронців Тернопільщини. Поліцейські поїхали на схід, щоб замінити там своїх колег по службі. Більше у сюжеті. 30 правоохоронців у складі зведеного загону впродовж місяця нестимуть службу у зоні проведення антитерористичної операції. Завдання охорони громадського порядку, виявлення наркотиків, зброї на непідконтрольній території України. Провести бійців, які відправилися виконувати відповідальні завдання в буремний регіон, прийшли рідні, друзі, колеги. Всі досвідчені люди, всі зброю руками в руках тримаєте. Всі знаєте, що маєте робити, як маєте робити. Увага і безпека. Місяць часу ми, бачите, розраховуємо так, щоб людина якраз мала достатньо запасу енергії, сил, для того, щоб місяць можна було ефективно, самовіддано і з віддачею виконувати службові завдання, щоб вони виконувалися належним чином. Я вам бажаю гарної дороги, і через місяць вас всіх очікуємо назад живими і здоровими. Бути мужніми та дисциплінованими закликав правоохоронців голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. У нас багато хлопців вже відслужило в зоні проведення терористичної операції. Майже 3,5 тисячі хлопців пройшло зону АТО, як правоохоронців, так і військовослужбовців. Сьогодні на вас не менший лягає героїчний подвиг і не вперше їхати в зону антитерористичної операції для захисту конституційного ладу. Правоохоронці з посмішкою збиралися в дорогу та прощалися з рідними, адже ризик – це частина їхньої професії. Близькі підтримують своїх синів та чоловіків і пишаються їхньою мужністю. Вони намагаються не виказувати тривоги, хоча на душі нелегко. Ну, є такий настрій, якесь таке хвилювання, але я вірю, що все буде добре, я молюся до Бога, і ми його чекаємо здоровим, і все буде добре, я вірю в це. Міцного здоров'я, щоб вони протрималися цей місяць, наскільки вони їдуть, наскільки требує все Україна, і додому повернулись до своїх дітей, до своїх батьків, до своїх дружин. Я бажаю, щоб вони повертались скоріше. Благословили перед далекою та складною дорогою поліцейських Тернопільщини священнослужителі.